Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як болить моє серце, а сльози не лються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, тільки мені легше стане, як трошки поплачу. Не поможуть сльози щастю, серцю легше буде. Хто щаслив був, хоч часочок, повік не забуде. Є же люди, що й мої, завидують долі. Чи щаслива ж та билинка, що росте у полі, що у полі на пісочку, без роси на сонці. Тяжко жити без милого на чужій сторонці, без милого долі нема, стане світ тюрмою, без милого щастя нема, немає спокою. Де ти, милий, чорнобривий? Де ти? Озовися, як без тебе я горюю? Прийди, подивися, полетіла б я до тебе. Та крилець не маю, щоб побачив, як без тебе згоря висихаю, до кого ж я пригорнуся і хто приголубить, коли тепер не маю того, який мене любить.